Всіх вітаю! В цьому відео розберемося, це своєрідна відеоінструкція, як зробити таку шкіряну монетничку за допомогою шаблона з акрилу. Нам знадобиться невеликий шматок шкіри, я буду використовувати Crazy Horse, колір тютюн, ніж лінійка, шило, просічка 3 мм, кругла, пробійна плита, кнопочки 2 штуки, намір для встановлення цих кнопок і сам шаблон з акрилу. Цей шаблон в захисній плівці, він здирається, ця плівка здирається і він прозорий. Це акрил 2 мм. Забув сказати за киянку. Ось така у нас вийшла заготовочка. Тепер нам залишилося лише вставити кнопки. Всередину вставляємо ці кнопочки, вірніше частину кнопок. І назовні іншу частину кнопок. І вуаля! Наша монетниця готова. Тепер її тільки скласти. Ось максимально просто, максимально швидко, симпатична монетничка. Можна з цієї сторони відкривати, також з іншої. Далі вже все залежить від вашої фантазії. Можна комбінувати кольори, тобто різні кольори кнопочок, різні кольори шкіри. Можна наносити тиснення, гравіювання. А якщо ви робите зі шкіри рослинного дублення, то взагалі можна розфарбувати, як вам заманеться.